Ми продовжуємо трансляцію. Залишаємося з вами. Люди після Майдану підтягуються до Михайлівської площі. Немає зараз ні сцени, нічого, але люди активно підтягуються. Я бачу вже машину 5-го каналу, коли дав перший в ефір відео про те, що відбувалося на самому Майдані. Коли була зачистка. Бо по-іншому назвати це важко. То якщо ви застали якісь події, ви можете викласти на YouTube. Телеканал зараз вже хавають громадське телебачення. Дуже добре до нього ставляться. Для тих, хто живе не в Києві, даємо, що біля Михайлівської площі. Між Михайлівською і Софіївською площею знаходиться отакий будинок, де знаходяться міліціонери, якби це центральне відділення МВС, здається. Головне управління, вибачаюся. Знову бачимо, що район Хрещатику стоїть міліція, яка зупиняє машини. Люди сюди підтягуються зараз дуже активно. Коли хлопці приїхали, ота частка бракує. Купую на Майдан. Президента, а не стояти і чекати і танцювати. Боку Міністерства закордонних справ. Так як в Таїланді роблять. Все, збираємо людей. Правильно, зараз йде правильне рішення. Треба збирати київлян. А далі?
я не за те, щоб ми далі стояли і слухали концерти. Ось я вам про це кажу. Все. От я про це. А я зараз не кажу, ви мене не перебуваєте, я зараз не кажу, що ми зараз. Збираємо зараз людей, зараз оглядати, збирають людей. Але я не за те, щоб ми далі стояли, просто нічого не робили. Справді кияни почали. Правильно, побачимо, я не обіцяю, я не обіцяю. Але почекайте, ми не зваримо борщ, якщо ми не почнемо вбирати картоплю. Нам треба щось робити, а не стояти і дивитися на ту картоплю і чекати, поки цей борщ сам зварить. Зараз треба людей збирати. Пишуть конкретних дій. Правильно. Це не має бути так. Об'єднання, а потім сказали, слухаємо концерт, виступає. Я скажу два слова про себе. Мене звати Олексій Чорний, я координатор Одеського Майдану, який був знесений 24 числа. Мене також було затримано, побито. Мені дали 5 днів арешту, але з відтермінуванням. Тобто вони розуміли, що якщо посадити, то будуть зайві події в Одесі. Ми на 3 дні Одеський Майдан перервали для того, щоб приїхати в Київ і підтримати вас. Ті події, які відбулися, зустріли нас вже в потязі. Але я знаю, що в Одесі величезна кількість людей зараз мені пишуть, дзвонять і питають, їхати чи не їхати? І зараз нам дадуть матюгальник поголосніше. Будь ласка, підходимо туди, мітинг буде продовжуватись там. Олексій, так де Одеса так збирається? Зараз малюємо плакати. Демальянс, підійдіть, будь ласка, до мене. Я просив, намалюйте плакати з назвами міст. Зробіть це нарешті. Люди питають, де Одеса, де Миколаїв, де Харків? Зробіть плакати. А у тебе відео є? На фоні того, що показує слова. Хто Просто хотіли дізнатися того бармену, який можна якась інформація? Можна. Перше, це величезна кількість. За моїми підрахунками, там було не менше, ніж 1,5-2 тисячі вертолетів. Це точно були загони з різних куточків України. Знаємо, що був Луганський загін Дніпропетровський. А суть, яка різниця звідти? Справа ж не в тому звідти, а справа в злочинних наказах, які вони виконували. Тому що не було жодних причин застосовувати силу. Коли стоїть 500 чоловік, і вони собі мирно собі говорять, там, чи співають, чи просто спілкуються. Коли раптом вривається верху, то точно просто поринуть весь Майдан і починають просто зі звірячою жорстокістю містити всіх молодих, старих, хлопців, дівчат, всі товар росте. І я не можу уявити, що можу виправдати. Якщо будуть говорити, що там були якісь провокації, що хтось там щось робив, чи щось заважав міліції, це брехня. Як очевидець, можу сказати. Люди стояли, нічого не робили. Це Берхус прийшов, який почав просто виносити всюди.
просто не знаю, я не знаю, що є люди з травмами, є люди, які в лікарні з переломами, з дуже серйозними травмами голови. То Богу дякувати, що всі живі, тому що ці м'ясорубці, ну це виглядало просто як абсолютно таке звіряче місце. Всі чи когось визволити із такого типу затриму? Так, я щойно приїхав в Шевченківську перевідну міліцію, тому станом на цей момент з Шевченківської перевідної міліції з'єднані всі до єдиного затримання. Їх було 34 чоловіка. Туди підключилася велика група народних депутатів, ми привезли адвокатів, добилися того, що всі ці люди зараз звільнені. Їх звинувачують у дрібному хуліганстві і в злісному непокорі працівникам міліції. Те, що ми бачили, з того, що на пути. Ці люди, які їх затримали, вони не порушили закон. Це їх незаконно затримали, і це їх запало незаконно жорстоко побили. Тому я думаю, що справа честі добитися того, щоб, перше, ці люди не понесли жодного покарання, і навпаки понесли покарання міліціонери, перше, тих, які хто віддавав заказ. Їх присудили до якогось штрафу? Рішення має приймати суд. То процедура така. Спочатку їх затримали, потім в них взяли свідчення. Після цього складені протоколи, і далі суд має вирішувати, що з цим робити. Це може бути штраф, може бути якісь інші речі, але мені здається, що за цих обставин говорити про будь-яке покарання цих людей, ну, є просто верхом цинізму і несправедливості. Тому що люди, які нічого не робили, які щось тут побили, це просто суддя приблизно кількість постраждалих. Ну, з того, що я бачу, ми можемо говорити щонайменше про десятки, це конкретно про сотні людей, які були побиті жорстоко. Ми бачили, як двер тут бив, це і кійки, це і щити, це і червики, і кулаки, і все, що попадало під руку. Ногами, дівчата, демонстративно жорстоко. Ногами, дівчата. Будуть поки що вбиратися тут, які план дійсно? Я не сторонник, щоб ми тут заповнювали Михайлівську площею людьми. Це, знаєте, часи монголо-татарського нашестя, ми пам'ятаємо, що частина монголо-татарського нашестя, як ми знаємо історію, кияни ховалися в Десятинній церкві. Ну, не хотілося б, щоб зараз від свавілля влади люди знову ховалися в монастирях, чи в церквах, чи в соборах. І справді хочеться, щоб ми вільно ходили по вулиці. Тому ми зараз закликаємо до одного, до того, щоб, по-перше, було творець спочатку ситуацію, це відчасуватись на провокації. Ми не можемо відповідати на силу силу, це не той випадок. Ми готуємося до дуже великої акції завтра, на 13 годин. А ви не знаєте, що чоловічки подали відставку? Це правдиву інформацію? Не можу нічого сказати. Андрію, а що, завтра ми збираємось? Так, на 12 годину. Так само всім казати своїм... Однозначно, по місцю будуть уточнені. Є Шевченка чи де? Був один варіант зі збором на Майдані, був інший варіант зі збором для Шевченка. Давайте чекати на рішення, тому що зараз, поки ми заговоримо, там засідають зараз члени Координаційної ради. Слава Богу, є інтернет, є телефони, сарафанне радіо, і ми шукаємо спосіб, щоб на телебаченні теж цього голосити. Ну ви щось можете? Ну вот просила бы. Никогда не Це може бути зв'язку на ТВ, дати аккаунт. Це співати на ТВ. Але два канали, де зросляється. Спільно? Так. А ми не спільно теж казаємо. Ви не спільно теж казаєте? Добре. А на яких каналах це? Що? На спільно, тобто відео потім сідаєте? Так, ну і канали ми поставили ще. Там і Україна. А лінки можна на спільно отримати буде? Ну, звісно. Ви куди, в Фейсбук чи на мейл кинули, чи передали? Я не знаю, це пані Мельниченко. Ну, не проблема. Ну, я просто не знаю, до кого кидали. Якщо можете, скиньте лінки ще на емейл спільно ТВ @gmail.com, ми все вам просто на сайті спільно ТВ. Добре? Ну,
Журналісти не мовчіть! Добре, прошу. Верху тут посол. Слава Ісусу Христу! Амінь. Друзі, я є координатором комітету визволених політв'язнів. Ну і я не дуже вірю в те, що є хороші офіцери в міліції, бо за як 3 роки з цим зв'язаний. На це сподіватися марно. Але що я хочу зараз зазначити. Якщо вже тут утвориться якийсь оргкомітет, то нам чітко треба розуміти, що вже не треба танцювати. Які плани дій? Я не закликаю, щоб ви не казали, що я провокатор, але цей оргкомітет точно мусить знати, що нам далі робити. Ми танцювали 2 тижні. І що, чим закінчилося? Можливо, хтось від цих танців потрапить в депутати, але Україна явно програє. Тому оці наші вимоги можуть сьогодні бути. Браво! Якщо ви все оцінюєте, то чітко відійдіть, а не кажіть нам йо-йо, там танці, шманці, Руслана поплясали, охотва, ще хтось вчений вийшов віршик почитав. Або навіщо нам закличати сюди киян, якщо ми самі не знаємо, що робити. Я не приучив лідер, я буду воювати за політв'язні, я буду воювати з жінками. Я буду битися як простий стрілець, нехай мені не треба депутатське посвідчення. Бо це моя земля, це мій обов'язок. Але я ще раз кажу, хто називається лідером, той чітко мусить знати, що нам треба робити і чого ми сюди прийшли. Слава Україні! Героям слава! Правильно! Своїм правам! Друге, ми достатньо довго працювали в регіонах і спостерігали за тим, що у вас відбувається тільки на відстані. Знаєш, що у вас відбувається на відстані. Треба було так козакам говорити. Я просив би зараз підтягнутися до комітету тих людей, які приїхали з регіону. Тому що вчора були згорнуті всі ці європейські майдани на місцях. Для того, щоб не приймати людей в областях, для того, щоб вони приїхали сюди. Я попросив би до слова Вікторію Черевко, дівчину, яка приїхала з Харківського майдану, щоб вона розповіла, як було у них. І розповіла, як вона бачить, що ми маємо далі робити. Друзі, журналісти, я дякую, що ви тут. Тому що сподіваюся, що Харків почує нас. Сьогодні в Харкові на Майдан вигнали студентів, вигнали бюджетників. Підтримку, звичайно, не того, за що стоїмо тут ми. Харків, будь ласка, ми чекаємо на тебе тут. Харків, тут б'ють людей, тут б'ють жінок. Хлопці в формі, які вчора дубинками били дівчат, били хлопців, били чоловіків. Будь ласка, повертайтесь на бік людей. Харків, вставай! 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 Друзі з міст, я прошу приїжджати. Зараз ми зробимо таблички з містами. Ви приїдете не кудись, ви приїдете до своїх і по своє ж. Приїжджайте сюди, знаходьте таблички своїм містом. Там вам допоможуть, це розкажуть. Ми будемо разом робити одну справу. Слава Україні! Слава! Друзі, я перепрошую, у мене така проблема, я приїхав з іншого міста, я приїхав з Одеси. Я не знаю ваших спікерів, так, хто з Одеси, ну потім зараз ні, нас не двоє, нас тільки їхало 10, так що нас тут більше. Зараз будуть таблички, ватмани, прохання розходитись кожне місто до свого ватмана, щоб ви організовувалися, щоб вам виходили, де ви будете жити. Я не знаю, хто адекватний спікер, хто неадекватний. Тому, якщо ваша ласка готувається до того, щоб я почав цей процес, я на свій розпуск буду передавати людину, якщо буду бачити, що вона говорить якісь неадекватні речі. Добре? Друзі, у мене є підтримка на тому, щоб я зараз тобі, щоб обтонувати це. Добре. Я тоді дам слово людині, яка знає вже давно,
тому що я знаю, що вона буде говорити адекватні речі. Ви гроші заробили 100 тисяч. Шановні друзі, мене звати Тарас Шамайдар. Ні, ти не сходиш, ні, я щас тебе скину. Люди погані, зараз люди емоційно накручені. Зараз дискусії людей стільки думок. Прохання, ще раз повторюємо, вкотре. По-перше, не допускайте звинувачень один одного. Не допускайте можливості і спроб посварити громадських діячів, політиків, представників різних міст, представників різних організацій. Тому що саме цим займалися останні дні і сьогодні намагається займатися влада. Будьмо єдині. Всі люди не бездоганні, але будьмо єдині, не допускаємо провокацій. Друге, не допускаємо провокаційних закликів. Зараз найголовніше зібрати тут якомога більше людей. Тому перше, бо я не можу що ви можете зробити? Всі, хто має доступ до соцмереж, повісьте кожен заклик зараз, збиратися всіх, хто знаходиться в Польщі. Пишіть СМС-ку, це зробили не всі. Всі зробіть це закликом жити це дому. Всі чудово розуміють, що зараз залишиться хтось один, або Янукович, або Україна. Одне питання. Але це те, щоб залишилась Україна, потрібно зараз зібрати допомогу більше людей. Все залежить від кількості людей, які сьогодні і завтра, а насамперед сьогодні, зберуться тут. Будь ласка, поширюйте заклик всім іти до Михайлівську площу. Друзі, один технічний момент. Я прошу сюди підійти Ігоря Андрійченка. Ігор, зайди сюди, будь ласка. Чекайте, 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 тільки хлопці, без рук, без рук, без рук. Андрій, Ігор, стань сюди. Це наша людина, це голова альянсу в Чернігові. Він один з організаторів Чернігівського Майдана. Знаєте, я його знаю, я йому довіряю. Я прошу, щоб ця людина передала автономію. Зараз я прошу адекватні хлопці, хто може забезпечити порядок, підійти сюди, і він нас організує на те, що ми вже нормально вовсім місяць. Хто ну, скаже, хай спрашує, чому ви не даєте? Підкажете, хай сюди. Дайте, хай скаже. Зараз ми створимо варті, сьогодні ми готові. Ви спустились в космос, просто, щоб ви Ще варто, зайдіть, будь ласка, сюди. Давайте його просто попросимо, щоб він вийшов, щоб ми не викидали його силу. Заярський, є і ви! Багато журналістів, журналістів і світ. Так, хлоп, бувається, будь ласка, виведіть хлоп. Журналіст вийде.
момент. Є механізми, як позбавити владу, силу, без задіяння сили з нашого боку. Тому що влада має силу тільки тоді, коли їй підпорядковуються люди, коли їй підпорядковуються службовці, міліція, СБУ, люди, які платять податки. Є механізми, як зробити, щоб поступово вони втратили цю силу. І я пропоную рухатись саме таким механізмом. Розпочинати, по-перше, зараз має вийти сьогодні, завтра, мають вийти всі кияни, мають виїжджати люди з регіонів, щоб відстояти наше право на Майдан. Це наше місце. І ми казали в 2004 році. Ми зараз вийшли. І якщо ми помилимося, це буде так. Але у нас буде право вийти знову і знести цю владу знов. І це наше місце. І ми повернемо собі Майдан. Але спочатку ми займемо Михайлівську площу, коли у нас буде достатньо, ми повернемось на наше місце. Другий момент. Починаючи з понеділка, треба організовувати студентські страйки по всій країні. Треба організовувати страйки підприємців, закривати магазини. Треба робити таким чином, щоб вони не могли робити вигляд, що в державі все добре. Друзі, ми запропонуємо варіант, запропонуємо механізм, але на даний момент головне, щоб сюди вийшли кияни. Київ, виходь! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, виходь! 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 Ладно, друзі, значить, що ми сьогодні робимо? Сьогодні наша головна ціль – мобілізація киян України. Мобілізація. Поки в нас нема людей, поки на площах не стоїть півмільйона людей, не треба нічого робити. Ми вже підставилися під міліцейські кійки, і тому владі шанс заявити про те, що ми порушували громадський порядок. Тому ще раз, мобілізація. Далі, що ми робимо? Головне і перше, СМС всім друзям, всім знайомим, всім, хто в телефонній книжці. Виходьте сьогодні на Михайлівську, завтра в 12-ту всеукраїнська акція в Києві. Завтра о 12-й годині ранку. Ми завтра маємо мирним шляхом, чисто мирним шляхом повернути Київ і Україну собі, друзі. Тому ще раз, ніяких провокацій, ніяких варіантів підемо зараз і відбіваємо Майдан. Ми маємо бути мирними. Мирності нашим силам, друзі. Дякую. Слава Україні! Слава! Я буду вас забрати, я вам хочу вам сказати, хто це вас підслідується події, які відбуваються тут, у нас. Більшість опосидів спілкуються російською мовою. Вони погано розуміють, що таке там український націоналізм, погано розуміють, може...